Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У селі Перевальне під Сімферополем у п'ятницю, 17 березня, повідомили про вибух. Там дислокується 126 та окрема гвардійська бригада берегової оборони Чорноморського флоту РФ. Про це пише телеграм-канал Кримський Вітер, посилаючись на очевидців. Також було опубліковано фото з окупованого села. Про вибух у Перевальному повідомляє наш підписник, а дислокується там 126 та окрема гвардійська бригада берегової оборони ЧФ дуже цікаво йдеться в публікації. Як відомо, військові цього підрозділу армії РФ беруть участь у війні проти України, зокрема на Херсонському напрямку. Так, зміни одноразово повідомляли про загибель окупантів із 126-ї бригади чи ФРФ. На початку березня повідомлялося, що військові 126-ї бригади масово пишуть рапорти про звільнення, нібито з міркувань совісті. Російські військові зі 126-ї бригади берегової оборони і Чорноморського флоту перевальне масово пишуть рапорти про звільнення з міркувань совісті. Совість почала працювати тільки зараз, бо спочатку прийшли рятувати населення. Від нацистів, виявилося, що на них тут ніхто не чекав. Керівництво військових заявило, що в голови бійців лізуть погані думки через алкоголь, і стало посилено перевіряти посилки, які приходять службовцям. Начебто, це якось допоможе ситуації. Шлось у повідомленні каналу Кримський Вітер. Крім того, за даними Генштабу, ЗСУ окупанти почали евакуйовувати свої сім'ї з Перевального до Росії. Зокрема, такі дії загарбників зафіксовано в селі Перевальне Сімферопольського району. Про це поінформував генеральний штаб ЗСУ в щоденному зведенні, вкотре фіксується. Евакуація окремих категорій громадян із тимчасово окупованого Криму ішлося в повідомленні. Зазначалося, що останнім часом військовослужбовці окупаційних військ РФ, які дислокуються у Перевальному, відправляють свої сім'ї на батьківщину в Росію. Раніше, 15 березня, в окупованій Керчі спалахнула пожежа в районі захопленого окупантами суднобудівного заводу. Попередньо спалах відбувся на території колишнього залізорудного комбінату. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.